Да. Угу. Вот ты чемпион. Такой. Вот, смотрите, там встану дорогу. Нашла гриб. Нашла? А ну покажи. Чекай. Вот. Ух ты, який. Ого. Ага. Десь який красный. Ну, ты молодец. Да. Освобождаю. Від дому. Закриваем такой. О, дивіться, покази. Який ух. Друзяк. А це великий. Ну, здоровенний. Молодець. Ну, як? А нашли гриба. Ой, господи. Нам. Давай його обчистим. Йдемо далі. Mm-hmm. Краса? Так. Що маємо казати? Що каже підписникам? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поки ми шукаємо другого, так? Yeah. Виходимо для кого? Для вас, так? Підписки, лайки, це для нас велика підтримка. О, є. Що? Роботи. Є знову? Ні, не самий. Є не самий. А, є брат. Я казав, що покрути знайдемо. Ну, зараз. Визволимо. Да. Визволяю його. Так, в бережочку присів собі. Легонько прокручу його. О. О! Пішов. Сердничко накриває, молодець. Ой, друзяк. Ще один. Красунчик. А ну покажи його братика. Візьми ще братика його. Той yes. Старший. А, той старший був перший. Я і мій брат. Ага. Брат твій не хотів поїхати, заснув. Не міг встати. О. А ми тут такі грибочки класні привеземо. Красота, правда? Mm. Подобається тобі? Так. Добре. Продовжуй наше полювання. Йдемо далі на пошуки. Йдемо, обчищаємо, поїхали. Все, знайшли? А десь який маленький, як ти. І прямо коло того місця, де той знайшли. Ми ще чогось стали на неї, напевно. Не знаю, чи ми, чи хтось. Це точно. Закручу його полегонько. От. Який малий боцик. О, малий боцик такий. Сховався, ми його знайшли. Шапочку. Такою ми її лише тут накриємо, щоб покрашилась. Ну. Добре, клади, обчищаємо далі. Що, подобається? Так. Ага. Хоч маленький, але як? Смачний. А зараз вже прибуває? Ну. О. Понюхай, як він пахне. Запах бомба. Бомба? Ну. Угу. Добре, поїхали далі. Ау! Опеньки? Серйозно? А ну покажи. Вже є опеньки? Ух, диски класні. Ух, дуже такі великі. Ага. Нічого собі. Хм. Зривай. Може ножичком їх зріз. Зривай. Ось. Диски гарні, дві опеньки, ну. Угу. О, що? Там є. Де? Зривай. А от там зошно, десь стирчав, я зразу не замітив. Угу. Скажи пальцем. Ось. Ага. Бачите. Тому, там одне ще є. За тим. Ну, купа гравію. Ще є підпеньки. Вже лізу топеньки. Ці дві зриваємо. Опа. Ми хоч на юшку назбираємо. Опеньок. Зберемо. Класно. Тому що є молодень. О, клас. Десь кілька опеньок. Краса. Угу. Десь. Ну то грибар. Що грибар? Yeah. Грибник сотого уровня. Перший раз у лісі, вже пару білих і опеньки. No. Молоченка, добре, йдемо далі. Yeah, голубіночка бере, гарно. Mm-hmm. Беремо. А її взяла почищувано. А ну стала її почищу, буде чистонька, ні? Mm-hmm. Опа, чистонька, осінь. Гарна. Угу. Красота. Ось таке. Яке? Оце. А, це Таля, Наталя гриб-парасолька. Він просто ще молоденький. Він такий виросте, така велика шляпа у нього. Тато бере навіть бивні. Пам'ятаєш, який жар, мама. Ну, ми їх знайдемо більше, я тобі покажу. Він просто маленький ще. Добре. Класний? А, красивий. Ну, красиво. Тату, я знайшла. О, я казав, на цій дорозі треба дивитися уважно.
О, де є. А я вчора тому вище нього пару метрів тому був теж підіймав. Ти ж молодший його підріс сьогодні. О, зривай. Молодець. Що молодий, то молодий. Молода, очі у тебе гарні. Зразу видиш таких молодих красавців. Ну, десь який красивий. Ямочку зразу завертаю. Добре. О, десь який чудовий білий. Краса. О. Як, який завжди у тебе нині по рахунку? Я не знаю. Не рахуєш? П'ятий? Четвертий. Красота. Добре, показуй на камеру його. О. Оскій великий. Клас, і красивий, як ти. А це гриб-парасолька, Наталя. Той, що ми тільки що находили молоденький, ти показував, питала, що тут таке є. Старенький вже? Так, а це вже його старший родич. Він вже великий, розкрився, ну або він намок, він набрав води, мокрий. Якби був сухий, ми б його взяли, він дуже смачний. Тату, виски гриб, де? Нічого собі, пописуємо дорогу. Йо-моє, ну ти молодець. Бачиш? Ага. Гарний. Ну ти чемпіон. Як ти його виділа? А я, що? А я тут ніколи навіть не зазираю. Рвений зір. Юх. Близький мощний. Це мощний, покажи ближче на камеру. Дивіться. Ого. Дивіться, який класний. Ну тебе точно рвений зір. Як ти казала? Грибна поліція, так? Ну. Його сьогодні вони не точно не сховають ніде. Так. А я навіть ніколи не міг подумати, щоб про цю фасу є гриб. Я спіткався хуже. Як ти його тут замітила? Ну ти молодець. Давай ми вже тоді. Покрутимося, давайте зроблю фотку таку. Красунь твій. Ну а ти уполювала. Маленько вчистила. Піски білий. Беленький, біленький. Лише на камеру візьмі піски білий. Гарний, ні. Чистили. А це все беремо, листочками накриваємо. Накриваємо листками. Отако. Бо хтось як надійде, він тут все перерийде гори дном. Знаєш? Сховали, і воно тут собі переростеться. Ну? Угу. Почистили. Кладемо кази. О! Дивіться, скільки назбирали. Ну. Ти нині вдарі, я ще ні одного не знайшов. Бачила дядя, що тут попри наше секретне місце, попри цю дорогу. І біля цієї гілочки не знайшов. А ми знайшли? Та лише тато тут знає з тобою, що тут може білий вірости, десь який красий. Файний, не? Угу. Ну, красота. Ну, бери, зривай. Нині ти зриваєш всі гриби. Ой, який покажи. Крас. Десь який. Бач. Чудовий, правда? Да. Білячок. Ага. Гарний, ну дай подивися ближче. Оце грибок. Гарний, тримай. Загорнем ямку. О. А він тут чекав на нас. І що, і дядя тверо йшов, правда? Що у дядя сюди попри цей корчик? Да. І що, він його не видів, правда? Як він себе замаскував. Тато знав, що він там є. Наші гриби що? Ніхто не гонив зберет. Не все чекають на нас. О, ти бачиш. Ай, вітер сей. Є? Ні. Ні, скільки там сховався, ну. Ну, а. Так легонько сидів собі. Я думаю, він менший. Він має більший корінь. Угу. Красу? Угу, білий такий. Добре. Це один грибочок. Є? Є. Давай. Грибочок колобок. Гарний молодесенький. Угу. О! Пішов. Правильно, ямку закриває. Красунчик. Я там знайшов одного. Бачиш? Ну, ходи. Зараз я кручиш його таке. Ось тут. Ось кій тут тато знайшов. Давай, закручовуй. О, ямку закрій, а ну показуй двох. О, тільки два, чудові. Краса, краса. Як емоції? Не знаю.
Рада, що настрій піднявся. Піднялася. Рада, що поїхала ти зранку, встала з нами. Звісно. Тато збудив сьогодні в 6 годині дитину. Пів сьома. Та 6:30 було. Та й що? Та ти теж так зранку не вставала. Половину восьмої до школи. Якось п'яту встала, і що? Молодець. Показуєш ще хиби. Ось. Красота. Такі боціки. Ну. А я тут вчора чистив, дивися. Він тут їздно виріс. А, ще плюс грибочок. Ага. Я вчора там очистив. А він збоку виріс ще один. О, який красивий. Ой, дивіться. Угу. Ну. Красота. Це не везе на білі гриби. Так. А хто збирає? Чекай. Хто збирає? Так, ми з тобою молодці. Нам. Працюємо, що працюємо. А звідси? Нікому вже не збирали? Ну. Що працюємо, то працюємо. Грибочки нам попадають, то дуть такі красуни. Ну. О, добре, продовжуємо. Чистим цього. Йдемо далі. Що це таке? Де? Оце. Дивись. Оце таке опадає з бука, такі горішки. Угу. Так він цвіте. Це цвіт бука, бач. І що потім буде? А? Та по ідеї мав би вирости новий бук, з нього сіється. Там всередині має бути горішок такий. Він випадає, ми навіть колись збирали, їли їх. Не знаю, чи він там є. Ці якісь пусті. У мене більш відкрити. Важко відкрити, а ну покажи. От, у мене більш відкрити. Він пустий, то не горіхи вже повипадали десь. Ну, тут цей? Цей? Та, це цвіт. Цвіт бука, це. Вони так цвітуть. О, це є горішок, видиш? Ти знайшла. Угу. Це горішок, його можу розлуплювати і їсти. Оце також. Чи ні? А? Це теж, оце горіш. Горіхи вони повилітали звідси середини. Ну-ну. З цієї шкарлупки. А це? Угу. Знаєш, як сонячний. Знаєш, як горіхи, десь тобі повна є. Це все горішки. От. Букові. Горіхи. Угу. Вони смачніші до того. Колись ми їли таке, збирали дітьми. Добре. Дивіться, скільки я знайшла. Йдемо шукати гриби. Дуже багато. Пішли. Так, що, час перекусу там? Угу. Як смачний бутерброд в лісі? Дуже. Ха-ха-ха, я казав, що в лісі нагуляєш апетит. Так, чайок під стіни. Взяв чаю. Нам. Та знаю, колись в дитинстві так такий був, в дитинстві. По лісі набігаєш апетит такий, звірений, ю-ю-ю. Добре, смакуй. Хлопця поп'є чайку, поки що з тобою. Ну все, будьте здорові, любі глядачі. Сідайте з нами, до компанії, беріть перекусіт. І продовжуємо пошуки наших гарних білих грибочків. Тільки так після перекусу. Ходи сюди. Тата знайшов тут, ходи обережно. Десь який там зазирає. Бачиш його? Обійде туди. Де? От кого. Де? Видиш? Ходи його десь який. Зазирає боці. Зазирає. О, давай покажемо його. Давай. Зараз його покажемо нормально. Він не вилазить. Покручуй його. О, який він грубий. Угу. Давай ближче на камеру. Ось який красунчик. Угу. Ні? Трофейчик. Що треба класти за такі трофейчики? Лайк. Покажи пальчик. Лайк. Ставимо лайки і погнали далі. Угу. Красота. Ось який. А, пампулатий. Що? Знайшла? А ну. Почекай, я туди зніму. Ух, яка це бочка. Деськи, я. Це його навіть обіймати. Ну, я не знаю, викошиш його. Ну. Бери двома руками. Двома. Ти одному можеш. Ох, відбила шапочка. Казав двома. Ладно. Вже. Чуть-чуть йому. Притримай шапочку. О, який красень. Капець, ні? Вау. Підтримачить його вещ. Красота. Ну. Що, молодець, ти молодець, як ти його замітила? Не знаю. Ну, чином. Ну. Козарик. Козарика? Де, нам показує. От, бачите тут. Ох, ти файний, бери. О, от. Красончик.
чуть не чорна шапочка у нього. Ну, красень. Так, почистим його. О. І ці, що ми знайшли. І маленькі. Віть. Ну, ти став на одного. Носли такі красивенькі. Викручуй того малого. Тож і так їх хтось позбив. Ось. Маленькі такі. Ці не будемо брати? Гляну, як не брати. Почистим їх. Тобто цей вже такий поїджений цей лиш. Він же просто на них хтось став. Там вона Наталя десь. Десь там може ховається. Бачиш? Десь воленько. Вон то ніжка йде сюди, десь то два. Це два гриба. Чесно. Подужиш? Угу. Двома руками. Як корчовий. Ну. Нічого, нічого, навчись. Ага. О, показуй. Ой. Красота. Та вже. Чуть-чуть відбила шапочку, то нічого страшного. Ну, поскладай на кубку. Складай там на кубку. Добре. Угу. Дивись, Таля, дивись, там ще. Дивись, ще є. Капець, тут наросло. Ще один. Клоткої гілочки, бачиш? Ще нема? Ні, не розривай, не розривай, не треба розривати. Дерево його, викручує. Його прокручувати треба. О, о, все. Ще один. Красота? Гадиш? На одному місці 6 штучок. Молодий. Яку? Колобань? Ну, красиво. Гади там о. Білий під ногою. Бачиш? Біляш. Біляш. Ось такий красень. Красунчик. Закривай, молодець, ямочку. О. Показую його. О. Ще один білий красавець. Де в нашу корзинку? Оп'ять білий. Чи коли ми знайшли знову білий грибочок? Отакий. Біля патичка. Ну. От дивіться, зараз його вам покажу. Ось, подивіться на цю красу. Товстенький грибочок. Лапочка. Ну. Що, знайшла ще один? Ми трошки відійшли і знайшли ще одних. І там ще є в куті. Де? Ух ти. Ух ти. Бачите? Ну ти молодець. Я навіть не бачив. Поки я того чистив, на ще два зловила. Ні, тільки мощні ми знайшли знову. Молодець. Нам. Круто. Аж три грибочка в одній. Цього там ми підняли. Пару кроків і ще. Треба уважно дивитися, що означає. Видиш? Жабка там у нас. Пушка поскакала. Красота. Пахнуть, аж відпад. Пару кроків від того місця і нам десь, що знову попадає патичку. Ой, які класи, дивіться. Ой, це боця. Отакі. Закладай патичок на місце, клади. Це і так він стояв. О. Ось. Ось, воно показує. Дивіться, які гарні. І знову чудовий білий. Ну. Красавчик. Але десь, так тато ходить. Каже, то ходить, то й знаходить, дивись. Ага. Знайшла. Відкривай, відкривай його, най побачу глядачі. Який він тут лежить собі, красунчик. А він тут не сам, дивись. О, дивіться, двоє змучилися лежить. Тут не сам. Ти його підважу його з цього боку тако. Отак, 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 отак. О, ось, накриває ями. Ми вас знайшли. О, дивіться, які двоє. Два. Великі грибчика, таких товстих, красивих, великих. Люкс риби. Ну. І це ми знайшли на цьому новому місці вже який щось. Це буде 2, 6, 7. Так? Так. 7. Круто. Місто везуче. Поколотилося. Місто. Місто везуче. Да. Добре, я далі. Поки я чистив, Наталя ще що? Я знайшла риба. Капець. Так. Як ти його тому замітила? Чистим, чистим. Дивимося, а тут гриб такий. Красота. Бачите? Ну ти молодець. Ну. Я ще нічого що ось. А вона каже, тато, а то ми з боку ще один. Ну, на це лайк. Лісовий грибочок. Ну, лайк йому можна накласти мільйон за такі гриби. Ну. Добре. Чекаємо всім до шоу. На багато лайків. Просте. Ти його бачиш? Ти бачиш?
москві. От, дивіться, які гри прямо росте в якихось травах. О, який хороший. Хороший? Угу. Який бачиш? Коли люди йдуть і не бачать, а він росте собі з боку корчика. Угу. Є? Красень, ні? Дивіться, Наталя, дивіться. Що на нас чекає? Ось, дивіться, там встала на дорогу. На самій дорозі, дай покажу їм дорогу. Дорога йде, колія позалива водою. Вони тут такі на самому горбі. Ми їх замітили метрів 100 звідси від них. Дуже такі маленькі. Здалека. Де маленькі, я не бачу. Ось. А, десь ще діти спліть коло них. Діти. Зано зривай цього першого меншого. Давайте. О, віці. Ох, як красиво. Класно. Це його рука таке відчуття. Та. Його добавочна рука. Ну. Так, давай, ну цього. А то лишай маленького, той маленький не росте, ми його накриємо тако. Тримай. Лишаємо. Цього став. Давай цього, давай двома руками. О! Захвостів, а ну покажи його лиш. Та це гриб капець. От дивіться, який мощний гриб. Оце ми знайшли трофейчик. Ага. Що трофей, то трофей набереш цього. Можна рахувати, що пошук вдався. Та на всі 100%. Наш сьогоднішній збір вдався на всі 100%. І ходимо ми тако, гуляємо лісом. Не ходимо такими конкретними своїми місцями, а ходимо таким прохідним місцем, і ми назбираємо такі чудові гриби. Люди переходять, і нам дві красні попадають. Правда, десь? Ну, от за цей гриб точно маєте поставити лайк і підписатися. Красиві. Мощні. Що варто уваги, то варто. Що, є? Знову знайшли два гриба. Отут один, там другий. Бачите? Ага. Зараз будемо зривати цей. Дивіться. От знову бачу, що він товстенький. О. О, дивіться, який він товстенький, красивий. От. Який гарний. Мерзо слідуючий. Зриває слідуючий. Так. Інший. От. Бачите? Легонько. Ніжку підважу, буду двома руками, прокручую, не рвалася, буде гнити. От. Пішов? Великий. А бачите, довгий. Ага, береш, а другий? А цей такий маленький. Бачите? Такі два напарника. Дивись, які опенькі. Прямо у березі. Дивіться, отут ще є збоку. Ага. Боже, їх багато. Красота. Будемо брати? Та беремо, чи ні? Два рем'юшка. Опа. Ось які гарні. Можна? Може їх ножиком зріжу. Чекай там. А, знімай тебе. Бери телефон. Візьму ножик. Дивіться. Ножиком їх зріжу гарно. Опа. О, дивіться, яка купа братиків. Солдатиків. От, скільки. Ще плюс ці. Купка опенік. Ми їх не шукаємо спеціально. Ми шукаємо білі, але вже раз нам попали. Візьмемо на юшку. Ну, звісно. Правда? І дарма ж тут ростуть. Ну, ось. Купка. Вже у нас така нині друга купка, буде юшка смачна. Ну, думаю, ось дуже. Десь корзина у нас вже повна. Сюди трішки. Ми з тобою молодці і ніде не ходили такі. Так. Ходимо тут по такі прохідні. Місце. Вже людей сьогодні прийшло. А ми збираємо і збираємо. Ми вже назбирали майже повне. Красота. Так. Наші любі підписники, ми знайшли дуже багато грибів. Подивіться. Раз, два, і там купа встелених грибів. Бачите? Давай, показуй. Встелених. Один оцей такий. Грибик такий. Викручовуй. Викручиш його? Давай я його ліпше візьму, зберу. Ось. Ось, бери того малого. Тримай. Зараз. О, ось. Набери двору. Такий малюк і отакий великий. Такий великий. Бачите? Ходи далі. Йдемо далі. Бери там ще два. Середній, ще і два. Маленький. Ось. Маленький, але він якийсь мокрий. Мокрий, я можу далі подивитися. А, і він вже підгнив. Лишай. Бери цей. О, ось такий довгий, великий. Грибочок. Ага. А покажи, що ті. Які? Ті, що ти перше зняв, взяв. Зараз. Де ти постав? Ось дивіться, які ми знайшли.
Це ще не все, там є ще. Ну той же зони, той не будемо брати. Ну. Добре. Що є? Щось терчить. Ага, де знову знайшла? Ще один грибок. Казав ти десь біля бука, а ти пішла і є. Деський гарний. О, тут є. Та все треба десь біля бука, деський красоту. Угу. Ну. Ага. Деський файний. О, чекав на нас тут. Ух ти, який. Деська тут нога. Ой, який класний, великий. Оце грибок. Правда? Ось. Десь тут молодші є ж. Там ще є ще одні. Молодші. Ось. Зазирай. Тих два. Є? Тих два грибика. Ну. Перед виходом з лісу аж два грибочка. Бачите, як нам везе? Не пускають додому, не? Ну. Попадається, не хочуть до них. Хочуть не забирати, збирати. Вони хочуть, щоб ми з ними лишились і визбирали всіх. Чекає тут молодий. От, дивіться. Такий ще грибочок. Молоденький, гарний. Грибочок? Ось, дивіться. Красунчик? Грибочок. Угу. Дорогі підписники і наші глядачі, от і закінчився наш грибний день. Якщо ви хочете більше бачити мене на каналі, звісно, підписуйтесь і ставте лайк. Тому буде більше відео зі мною. Всім удачі, слава Україні, героям слава. До наступної зустрічі. Зустрінемося на слідуючій чудовій рибалці. А вони обов'язково будуть. Ось що ми назбирали. Добре. Йдемо полегонько до машини, ще щось дозбираємо. І погнали. Па-па. Па-па. Всім удачного дня. Давай. Тому що ми йшли багато грибів, тому що були. Що там? Ну, дід не бомбив, так і? Ну, а ми такого великого зробили. Вона не так, і знову пакет приймав. Ух. Диви. Красончики. Дай по мене. Диви. Диви більше шапочку. Ти охотник, молодий. То ти здоровий. Ну, такі білячки. Ось. Що, нічого там не було? Ні, там одне місце, там то я вину зайти. Знову, два, зразу, знову. Раз, другий. Ось. О, бачите? Знову. Сьогодні назбирала купу грибів. Навіть не знаю, куди ми їх всіх місто. Але як вийшло? Молодець. Молодець. 10 на одному місці? 3 минути на раз місці. Є, ну. 10 штук знайшли на одному місці, так? 10 штук на одному місці? Ну. Як це? Воно нам перестати, там переколити. Вот дерево, вот дерево. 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 Вот дерево, вот д
І що там щось знайшли? Знайшли вони щось таке? Дивіться, баба мала повну видачку. Я вернувся туда, попри саму дорогу, в одне место, здесь около 7 штук. Ну,